одні люди люблять одягати світлий одяг, а інші віддають перевагу темним тонам. Чому одних приваблюють яскраві, насичені фарби, а хтось віддає перевагу пастельним кольорам? Чи впливають кольори на нашу психіку? І якщо впливають, то як? Вітаю вас на телеканалі Alex.ua. Я Ольга Калганова, і це моя кольорова репліка в ефірі. Доведено, що люди дуже залежні від кольору та відтінків, якими оточують себе. Навіть якщо ви невиправний оптиміст, то перебування в кімнаті, де превалюють темні тони, чорні та сірі кольори, здатне привести вас до пригніченого стану. Незважаючи на унікальність кожної особи, загальні відомості про використання кольорів систематизовані в єдину концепцію. Виходячи з неї, можна використовувати відтінки на благо, контролюючи свої емоції, створюючи робочу чи затишну розслаблюючу атмосферу. Кольори не тільки роблять наше існування яскравішим, а й визначають наш настрій, впливають на наші думки та вчинки. Оскільки колір впливає на повсякденну поведінку людей, є сенс розібратися, як і чому виникають фізичні реакції на кожен колір, і дізнатися, як використовувати цю інформацію у ділових та побутових ситуаціях. Вчені стверджують, що наші очі реагують на кольори, як на випромінювання, що мають хвилі різної довжини і що характеризуються різним ступенем відображення, рефракції та поглинання. Око сприймає колір, і миттєво починається процес, що відгукується в периферійній нервовій системі. Наприклад, гарячі кольори – червоний, помаранчевий, жовтий – мають найбільшу довжину хвилі, що вимагає сприйняття значної кількості енергії. Це кольори активно-наступального характеру. Вони надають стимулюючий вплив на мозок, збільшують частоту пульсу та дихання. І навпаки, холодні кольори – зелені та блакитні, короткохвильові, тому легко сприймаються. Заспокоєння, яке вони викликають, пов'язане з уповільненням метаболізму. У Швейцарії в рамках кампанії боротьби з агресією серед ув'язнених у 2013 році почали активно використовувати рожевий колір в інтер'єрах в'язниць. А 2015-го у в'язниці американського міста Гровтаун ув'язнених стали одягати у рожеву уніформу. Те, що рожевий колір, а саме його відтінок Baker Miller Pink, є легким транквілізатором, заявив ще у 1979 році біохімік Олександр Шаус. Згідно з його результатами, ефект, що купує агресію, досягається вже через 10-15 хвилин після колірного впливу. Ендокринна система впливає на м'язи так, що вони розслаблюються. І людина заспокоюється, навіть якщо він дальтоник, писав Шаус. Вчений висунув гіпотезу, згідно з якою вся справа у впливі нейрохімікатів в оці людини на гіпоталамус – частину мозку, що регулює навіть ендокринну систему. Першим, хто всерйоз звернув увагу на сприйняття кольору, був німецький літератор та філософ Йоганн Вольфганг фон Гьоте. У своїй роботі «До теорії кольору» він пов'язав відтінки з емоціями. Це були інтуїтивні міркування, які з опорою на сучасні наукові досягнення стали перевіряти дослідники у 20 столітті. У 2013 році вчені з Університету Британської Колумбії в Канаді опублікували статтю, в якій на підставі своїх досліджень зробили висновок, що червоний асоціюється у людей із сексуальною привабливістю, наприклад. А вчені Данії та Німеччини у 2017 році дійшли висновку, що червоний для більшості людей ототожнюється з домінантністю. Транснаціональні корпорації з великою увагою ставляться до того, у якій кольоровій гамі буде виконано офіційне брендування. Для реклами колір має значення. Наприклад, білий колір символізує чистоту та благодушність. Він заповнює ресурси, сили, заспокоює. Якщо хочеться позбавитися від буденних турбот, відпочити після важкого дня, надягніть одяг світлих тонів або бежевого відтінку, і ви відчуєте себе набагато краще. А ось чорний допомагає зміцнити силу волі та підвищити організованість. А також має лікувальні якості за рахунок того, що поглинає весь колірний спектр. Як і білий,
Чорний колір вважається класикою моди. Проте, якщо людина у повсякденному житті постійно носить чорний одяг, це вказує на суперечливість його натури, заперечення існуючого світоустрою, небажання контактувати з оточуючими. Адже недарма чорний колір вважається кольором протесту. Червоний провокує прискорення серцебиття та активізує роботу м'язів. Його не рекомендують використовувати людям з надмірною вагою та тим, хто схильний до дратівливості, оскільки такий колір викликає втому та перезбудження. Натомість у Китаї червоний колір означає успіх. У нього одягають наречених, червоними яйцями зустрічають новонароджених. Колористи рекомендують використовувати червоний колір для вигнання з дому поганої енергії. Але в домашньому декорі на червоний колір накладаються обмеження. Краще використовувати його тільки в робочому приміщенні. Синій. У більшості він асоціюється з кольором моря. Вселяє лояльність і довірливість. Синій та блакитний допоможуть меланхолікам та іпохондрикам зняти нервозність та заспокоїтися після стресу. Під час перевиборчої кампанії політики, які бажають вселити довіру, часто одягають костюми синього кольору. Темно-блакитні тони співвідносяться з високим соціальним статусом, стабільністю та гідністю. Вираз «блакитна кров» походить з Іспанії, де аристократи справді вірили, що у їхніх жилах тече блакитна кров. Такої ж думки були у Древньому Єгипті, де вважалося, що варикозні судини – це ознака знатного походження і краси, що змушувала заможних жінок розмальовувати свої ноги блакитною фарбою. З давніх давен блакитний колір був символом вірності, надії та віри. Жовтий. Відмінний колір для посуду, особливо дитячого, адже він вважається збудником апетиту. Його відтінки розслаблюють нервову систему, підіймають самооцінку та покращують розумові процеси. У малих дозах жовтий колір сприяє створенню щасливої атмосфери, сприяє дружнім бесідам. Проте тривале сусідство з яскраво-лимонним кольором може викликати мозкове перезбудження і занепокоєння. Помаранчевий дозволяє відчути бадьорість та енергійність, у той час як зелений заспокоює та життєстверджує. Якщо його використовувати з розумом, помаранчевий може створювати враження несподіванки та шику, ніби зігріваючи кімнати вогнем каміна. Зелений пов'язаний з уявленнями про життя та зростання, вважається розслаблюючим та заспокійливим. На відміну від інших кольорів спектра, зелений сприймається безпосередньо сітківкою ока без будь-якої рефракції. Вважається, що він має цілющі властивості, здатність заспокоювати і освіжати. Чим більше приглушений зелений колір, тим вище заспокійливі властивості. Не забуваємо, що ми самі творці свого щастя. І якими фарбами прикрашати наше життя, залежить тільки від нас самих. Колір настрою у кожного свій. Гармонії вам, позитивної життєвої енергії, світла та тепла. Побачимось, як завжди, на сімейному телеканалі «Алекс.UA».